Розміщена на сайті адміністрації президента США Дональда Трампа петиція за звільнення засудженого в Російській Федерації українського кінорежисера Олега Сенцова набрала необхідну кількість голосів. Незважаючи на проблеми з роботою сайту Білого Дому, петицію, розміщену ще 9 серпня, підтримали понад 100 тисяч осіб. Відповідно до законодавства, після того, як петиція набирає необхідну кількість голосів, влада США зобов'язана розглянути її і вжити заходів для вирішення відповідної проблеми. На даний момент сайт Білого Дому працює з перебоями, може бути недоступним. Причини технічних неполадок поки що невідомі. Збір підписів під цією петицією триває до 8 вересня.